Добрий день! З вами Наталія і хочу вам представити свою ось таку вишивку. Це дуже чудова, дуже гарна вишивка. Ось подивіться вона відсвічується трохи. Це чудесна ігла, набор для вишивання. Я вам уже його вначалі показувала свого відшиву. А зараз хочу вам показати ось. Ну, можна сказати, фініш, так? Да? Фініш ось цієї вишивки. Вона мені подобалася дуже довго, мабуть, як я побачила її і зразу захотіла її відшити. Це весення пісня, от, дуже чудова робота. Кажеться так, дивишся на неї і думаєш, що тут вишивати. Але ж ні, дівчатка, вишивати тут, я вам скажу, це робота не з легких. Тут треба трохи ось попрацювати над цією роботою, над цією вишивкою. Але вона виходить в кінці дуже-дуже чудова, дуже гарна. Бек я ось, бачите, на пташках є. Я старалася відшити його, так, як тут, але, ну, як вийшло, так вийшло. Фрузелки теж тут пробувала відшивати і ну, вийшло ось що. Я вам зараз покажу. Так, дивіться, що в мене вийшло? Що я відшила? Ось така краса у мене вийшла в кінці відшиву. Дуже гарна робота, дуже чудова. Вона мені, я вже казала, подобається з самого початку, як я її побачила, вона мені зразу сподобалась, і я вирішила її в цьому році відшити. Ось такі квітки весняні. Яблуневі, мабуть, або не знаю, дуже гарні, гарні пташки. Тут гніздо. Ну, життя. життя буяє, і це дуже дуже гарно. Що я тепер хочу розказати трохи про цю роботу. Бачите, я фрузелки тут трохи крутила, але вони мені не дуже получалися на цій роботі. До цієї вишивки. Входила ось така канва. Ось така голуба канва 14-го каунту. Тоже дуже гарна, дуже красива. Але я зразу для себе вирішила, іголочка, дивіться, ось тут входила цей набір. Я так нею і не користувалася, так вона залишилася, як бачите. Тоже дуже гарна, але я від самого початку знала, що я буду. Вишивати на такій рівномірці. Це рівномірка від Ankor. Ось дивіться, у мене тут такий блокнотик є. От. Я в нього записую всі свої роботи, які я починала. І ось у мене тут є. Я почала цю роботу, весняна пісня від чудесної гли 8.03.2022 року. Ось. Це був вівторок, навіть у мене тут написано. Ну і фініш 5.04.22 року. 18 днів я вишивала е, цю чудову роботу. З е, цього треба було тут вишити ну, різних стіпків, це хрестики, полухрестики, бікстіч, е, фрузелки. Ну, марафон 9972. Я думала, що я швидше вийшу, але ні, вишивала я 18 днів. Це равномірка ручного окраса Анкор 25-го каунта. Ось в мене залишився такий пакетик, де була ця канва. Може, це комусь пригодиться. Дивіться. Ось. Тут є, як це, як це сказати правильно. Ох, Боже! Ну, ось, бачите, тканина ручного краса Ankor, Мез 25-го каунта і артикул, о, правильно згадала. Артикул А і АО чи А042. Ну, ви бачите, і якщо комусь треба, то може теж закажете собі. Ось вона така, як бачите, з розводами такими голубими, як небо. Я так і хотіла, щоб вона така була дуже красива. Ось, що ще я можу сказати про це. Розмір 46 на 70. 7 сантиметрів, була ця тканина. І вона коштувала, ну, при відділах 400 гривень. А розмір готової роботи 21 на 27 сантиметрів. Ну, можна сказати, немаленька, правильно? Немаленька робота. Кількість кольорів тут 32. 32 кольори. І в набор входила цвітна схема, зараз вам покажу Ось дивіться, така кольорова схема була. Ось. Вона в мене так і залишилась, тому що я собі скачала е, сагу і кажу, скачала сагу, вибачте, я не те говорю, що хотіла. Я знайшла е, сагу схему і по тій схемі вишивала. І тільки ось ці значки, які тут, я звіряла. Обов'язково звіряла, щоб в мене все співпадало. Потім канва. канву я вам показала. І органайзер. Органайзери ось такі були. Ось, бачите, такі. І подивіться, скільки залишилося. І ще у мене. Багато залишилося. Ну, можна сказати, ну, як багато. Ну, по крайній мірі, я ниточки не економила. Ось, подивіться, я ниточки не економила. У мене залишилися вони всі. Всі, ось, що мали бути у цьому наборі. Тільки тут, ось. Дивіться, залишилася одна ниточка, а так усі ниточки в мене залишилися усі є. Ось такий, дивіться, скільки їх. Дуже гарні, дуже красиві ниточки. Цю вишивку вишивають дуже рідко, і тому я хотіла вам розказати про неї так трохи, ну, подробно, можна так сказати, щоб ви. Може, когось щось цікавить у цьому наборчику, ось це тут ниточки, я собі паркувала, як бачите, ось, може, когось зацікавиться робота і думає вишивати чи не вишивати. І ось, подивіться, що виходить в результаті, яка красота. Це дуже така ніжна, гарна вишивка. Я думаю, якщо ви. Розпочнете цю роботу, ви не пошкодуєте дівчатка, тому що це дуже-дуже гарна вишивка. Дуже ніжна, красива. Ось, дивіться, я тут, якби рамочку зробила. Ну, от скільки запаса у мене тут ще є канви цієї, ось, дивіться. Ось. Так що можна і ще щось вишити на цій вишивці. На цій маю виду канві. Ну що ж, мабуть, я вам усе розказала, показала, мені здається, все, що хотіла, я розказала. Вишивала я цю роботу на п'яльцях. на раму я не ставила, тому що, ну, я, якщо б я вишивала, може, без, як сказати, ну от сіла і вишивала. То, мабуть, і швидше б вишила, ніж за 18 днів. Ну, а так ось вийшло у мене вишивала в розвалочку, і так вийшло. Ну, ви подивіться, які гарні квіти, які гарні пташки. Це сім'я, пташина. Ну, Дуже-дуже-дуже гарна. Ну, я опять знову повторяюся, що ця робота нелегка. Так, да, вона. Над нею, якщо без, без саги, то потрібно трохи над нею і посидіти. Ось, подивіться, я вам так покажу трохи, щоб ви побачили, що все-таки є тут таке переплетіння з кольорами. Ну, Але ж особливо дуже багато у квітках. От квітки мені не дуже подобалося вишивати. Але ж вони в кінці такі гарні виходять. Подивіться, яка красота. Ось прев'ю, на прев'ю які квітки, і ось у відшиві, які квітки. Дуже гарна робота, дуже гарна ніжна вишивка. Хто хоче, обов'язково відшивайте, не пошкодуєте. Ось. Ну, все, дівчатка, мабуть, я вам все розказала. Дорогі мої гості, хто до мене зайшов, я всім дуже рада. У мене буде багато ще цікавої вишивки. Заходіть, я всім буду дуже рада. Все, до побачення!